Богданівецький НВК, що у Волочиському районі, вперше відкрив двері для дітей та вчителів у 1968 році. Тоді поріг нової будівлі загальноосвітньої школи переступило 190 учнів. З того часу минуло 50 років, тож сьогодні тут святкують ювілей. Привітати рідний заклад із днем народження приїхали випускники. Це надзвичайно важлива подія, бо сьогодні ми маємо можливість повернутися у дитинство, повернутися у юність, ще раз згадати ці стіни, в яких ми вчилися, згадати наших однокласників, згадати наших вчителів. Наразі в закладі навчаються 60 дітей. Попри відбиток, який залишила демографічна ситуація, заклад має чим пишатися, зазначає директор Богданівецького НВК. Випущено 21 учень, які за високі досягнення у навчанні нагороджені золотими і срібними медалями. 19 учнів отримали свідоцтво особливого зразка. Наші учні були кращими на районних, обласних олімпіадах, конкурсах і змаганнях. Як результат, школа неодноразово входила в десятку кращих в районі, пишаються тут не лише учнями та випускниками, а й вчителями, серед яких є й ті, хто все життя присвятив Богданівецькому НВК. Горджуся тим, що результати своєї праці вже ось тепер я бачу, тому що багато випускників моїх були студентами вищих навчальних закладів, поступали на спеціальності, де профілюючим предметом є математика. Ювілей школи – важливе свято для тих, хто не з чужих слів знає, як розвивався заклад. Переконані у благодійному фонді Сергія Лабазюка «Ми поруч». Сьогодні ми вручили їм подяки від народного депутата України Сергія Петровича Лабазюка за багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві та з нагоди 50-річчя Богданівської школи. Побажали їм міцного здоров'я, удачі, благополуччя, вдячності від своїх вихованців. Піснями та танцями святкували день народження школи і в селі Писарівка Волочиського району. Цьогоріч у закладі відзначають 100-річний ювілей. На урочистості завітали педагоги, учні та випускники. Я хочу ще раз привітати саме вчителів, усіх учнів, вчителів, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ви були успішні, щоб ви мали повагу від учнів, щоб процвітала наша школа. Долучилися до заходу й помічники Сергія Лабазюка, які годиться завітали не з пустими руками. У закладі намагаються йти у ногу з часом, тож поступово оновлюють матеріально-технічну базу. Все, аби понад 150 учнів здобували освіту за сучасними методами. Представники ж місцевої влади зазначають, таке велике село, як Писарівка, потребує нового приміщення для школи. Вони на це заслуговують. На сьогоднішній день в школі 162 дитини. І, звичайно, що потрібно нове приміщення для такого навчального закладу. Про розвиток Писарівки, а відтак і покращення демографічної ситуації, свідчить те, що цього навчального року в селі відкрили нове приміщення дитячого садочку. Фінансували реконструкцію будівлі з різних джерел. Зокрема, за сприяння Сергія Лабазюка на відновлення приміщення спрямували 663 тисячі державних субвенцій.